але ж там він не занедбаний, такий страшний парк. Принаймні, якщо там буде щось таке для суспільства корисне, то я думаю, хай би будувалося. Я би була проти, ну це ж все-таки пам'ятка. Пагорб Славки, він так лишається, для чого там будівництво? Ну, негативно, так як це є якась заповідна зона, наскільки я чула. Рекреаційна зона міста.